понеділок – це початок робочого тижня, і понеділок потрібно розпочинати з того, аби трішечки поговорити про своє здоров'я. Адже здоров'я – це одне із найцінніших, що є в нашому житті. І сьогодні про здоров'я я буду спілкуватися із паном Костянтином Васьковим. Це кандидат медичних наук, лікар у ролах вищої категорії. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Як ваші справи? Богу дякувати, нормально. Це добре. І відповідно, значить, і настрій теж чудовий. Стабільний, так сказати. Стабільність – це головне. От здоров'я – це найцінніший скарб, що ми маємо у своєму житті. Найчастіше ми нехтуємо здоров'ям своїм. Це пов'язано із різноманітними речами, які відбуваються в нашому житті. Через надмірну заклопотаність, завантаженість. Особисто я свого досвіду кажу, що я йду до лікаря тільки в тому випадку, коли вже геть. Коли вже той зуб просто нереально почне боліти, я тільки йду в тому випадку вже відвідую лікаря. А сьогодні хотілося б трішки поговорити про чоловіче здоров'я саме. Звісно, зачепимо і жіночі аспекти. Безперечно. Так, чоловіки набагато більше нехтують, до речі, здоров'ям, аніж жінки. Жінки ще більш такі обачливіші і ще більш обережніші, адже вони майбутні матері і повинні оберігати свій домашній затишок. А чоловіки, він, знаєте, ніби як здавна там в книжках писалося, що він така усталений образ, який там нехтує своїм здоров'ям зачастіше. Незначно. І от перше запитання, яке хотілося б задати в плані нашої вже з вами розмови, це хотілося б запитати, в яких випадках чоловікові необхідно звертатися до уролога? Взагалі, давайте почнемо з того. Розкажіть, що це за лікар і чим він займається? Добре. Урологія займається чоловічим здоров'ям і захворюваннями сечовивідних шляхів. Коли ми будемо сьогодні говорити про чоловіче здоров'я, ви дуже слушно зауважили, що чоловіки нехтують і почасти, певно, це не їхня вина. Якщо ми звернемося до стандартів, які прийняті у Всесвітній організації охорони здоров'я, то там сказано наступне, що щорічно кожного чоловіка повинен оглядати уролог після 60 років. Резонне запитання, чи всі доживуть до цього віку, і чи не буде серед недоживших з урологічних причин. І відповідаючи на ваше запитання, я б хотів би сказати наступне. Не потрібно чекати випадків, потрібно звертатися, коли вони ще про себе не заявили. Чому? Тому що дуже багато захворювань чоловічої, особливо статевої сфери, вони довгий час, довгими роками можуть себе абсолютно нічим не проявляти. І тому жодної помилки не буде в тому, коли чоловік звернеться заздалегідь, не маючи ніяких скарг, і він зробить абсолютно правильно. Тому що при першому зверненні без складних досліджень можна виявити багато проблем з боку його чоловічого здоров'я. Тому я б закликав би всіх чоловіків прислухатись до цих слів, головне – почути мене і зробити відповідно правильні висновки. І, звісно, коли з'являються ці випадки, то чоловік звертається незалежно від того, як він до цього себе почував, як він до цього себе вів, тому що бувають такі випадки, що терпіти просто неможливо. Це і ниркова колька, це загострення хронічних запальних процесів і так далі. Взагалі, я то зрозуміла, чоловікові необхідно звертатися, не те, що в будь-якому випадку, а взагалі це ви радите просто, аби підтримувати нормальну функцію життєдіяльності саме чоловічого організму. Безперечно. Тоді наступне запитання, з чим буде пов'язано. Скажіть, будь ласка, як проявляється простатит? Простатит довгий час, як я вже сказав, може… Знайомте наші глядачі, що це і як він проявляється? Не всі чоловіки, дійсно слушне зауваження, знають про існування в них такого чудового органу, як передміхорова залоза або просто простата. І це дійсно невеличкий орган, який відповідає за розміром і формою плоду каштану. Він займає величезне значення. Незважаючи на наші сьогоднішні досягнення в цілому цивілізації і медичної науки, зокрема, орган недостатньо вивчений. Відомо, що він має відношення безпосередньо до статевої функції, до дітородної функції, має відношення до усіх видів обміну жирового, вуглеводного, білкового і так далі. Але всі його
чудові властивості на сьогоднішній день вивчені не повністю. Але він дуже часто уражається. Причому це буває настільки непомітно, що чоловіки багато років, я повторюю, не звертаються до лікаря, тому що вони ніби не мають для цього жодних підстав. Але, звісно, це не так. Захворювання може розвиватися в дуже ранньому віці. Не виключається, що навіть і в ембріональному періоді на сьогоднішній день доведено, що багато видів мікроорганізмів, вони здатні проникати через плацентарний бар'єр, тобто через те дитяче місце, через яке здійснюється обмін між майбутньою дитиною і його матір'ю. І постає розумне запитання, якщо вони мають таку властивість, то хто їм може, власне, заборонити там починати свою життєдіяльність і вирішувати їхні вже питання. І тому нерідко людина народжується з готовим набором мікроорганізмів, які, звісно, довгий час можуть про себе нічим не заявляти і не натякати навіть на те, що в організмі розвивається якийсь хвороботворний процес. Але це буває не так. І коли вони, я маю на увазі, чоловіки відчувають такі характерні скарги, як дискомфорт у надлонній ділянці, у промеженні, у ділянці зовнішніх статевих органів, порушення ерекції, тоді вони звертаються до урологів. Буває, на жаль, це безповоротно пізно. І тому я ще раз закликаю, що не потрібно чекати жодних проявів, і не буде жодної помилки в тому, якщо ви звернетеся завчасно, не чекаючи, коли у вас з'являться вище зазначені явища. А я вже сказав, як проявляється він, коли він вже нарешті прошу. До уролога можуть звертатися чоловіки, чи також можуть звертатися жінки? Ну, безперечно, всі звикли до того, що уролога називають чоловічим гінекологом. Але це, звісно, не так. Чому? Тому що такі важливі органи, як нирки, сечові міхурі, є, безперечно, і в нашої кращої половини суспільства. І найчастіше вони теж нехтують своїм здоров'ям. Наприклад, з'явилися ознаки того ж самого циститу. Вони, згідно рекомендацій реклами, поприймають той самий Урлисан. Декілька днів проходить, їхні скарги зменшуються, і вони вважають, що вони вирішили свою проблему. Але захворювання розвивається за своїм шляхом і виражається у хронічній формі. І тоді починаються справжні муки. Спочатку це почащення, загострення хронічного циститу, потім з'являється явище неотримання, а потім і нетримання сечі, і жінка страждає, вона знає кожну точку в місті, куди можна зайти, справити свою фізіологічну потребу, але краще звернутися до уролога. І в мене є для вас, до речі, гарна новина. В більшості випадків, незважаючи від конкретного вигляду цього хронічного захворювання, маю на увазі захворювання сечового міхура, завжди в більшості випадків, принаймні, можна ефективно і радикально допомогти. Я закликаю вас, дорогі жінки, теж не зволікати. Вам завжди можна допомогти, і приходьте, і мої колеги з радістю вам цьому допоможуть, я певен. А які б дали ви поради нашим глядачам щодо лікування? Щодо лікування, не займатися самолікуванням. Завжди звернутися до фахівця і отримати кваліфіковану допомогу. Декілька ще теплих слів для наших глядачів. Скажіть, будь ласка, де вас шукати, аби підтримувати своє здоров'я у гарній і відмінній формі? Дорогі мої земляки, я хочу побажати вам, щоб ваше здоров'я було непомітне. Я виходжу з фрази, яку я запам'ятав, ну, порівняно недавно. Коли здоров'я є, воно непомітне. Коли його немає, непомітним стає все навколо. Доброго вам здоров'я, а шукати мене можна в приватній фірмі, яка називається Oxford Medical, Черняховського, 4.